200 підприємств оборонного комплексу як України, так і інших країн світу виставляють сьогодні тут свої найкращі зразки продукції. Але я хочу нагадати, шановні друзі, що Україна знаходиться в дуже важкому стані. Продовжується проти нас агресія жорстокого і сильного ворога. І саме тому дуже серйозна увага приділяється розвитку нашого оборонно-промислового комплексу. Саме наш оборонно-промисловий комплекс сьогодні забезпечує основні потреби нашої армії, Національної гвардії, інших військових формувань, зброї і військової техніки. І саме дуже серйозний крок в зв'язку з тим був зроблений на практично всіх підприємствах оборонно-промислового комплексу щодо наращування своїх обсягів виробництва, щодо покращення якості випускаємої продукції. Хочу сказати, що наш оборонпром сьогодні випускає зброю і військову техніку, яка є одним із найкращих в світі. Тому що вона проходить випробування не на стендах і полігонах, а в бойових умовах. І саме там наші військові, випробуючи нашу зброю, вносять пропозиції щодо покращення її якості, щодо покращення її бойових характеристик. А наші фахівці оборонпрома реалізуються під час своєї роботи. Дуже важливо, щоб наш оборонпром відновив свої позиції не тільки в межах попиту нашої армії, наших військових формувань, а щоб він відновив свої позиції на мірових ринках зброї. І саме в цьому напрямку працюють наші фахівці. Дуже важливо, щоб були зняті всі обмеження з військово-технічної співпраці, які сьогодні штучно створені на нашому шляху. Нашим стратегічним партнерам, провідним політикам світу, треба зрозуміти, що ворога, агресора треба не умовляти, не закликати до міру, а треба зупиняти. Історія довела, що шлях умиротворення агресора є безперспективним. Тому сьогодні головним фактором міра в Європі повинна стати сильна, озброєна сучасною зброєю українська армія. І я переконаний, що саме такі заходи, як сьогодні, будуть сприяти нам реалізації цієї важливої стратегічної задачі.